Понад 30 тисяч закарпатців пройшли національне тестування. Це програм. Він дозволяє швидко і точно визначити рівень цифрової компетентності, котра зараз необхідна як у роботі, так і в повсякденному житті. Йдеться, зокрема, про базові знання з інформаційної та медіаграмотності, а також вміння захистити себе в інтернеті, середовищі, що надважливо в умовах війни. Національне тестування також проходять представники окремих професій. Так, понад 1500 закарпатських вчителів оцінили свою цифрову грамотність і визначили навички, яким їм ще треба допрацювати. А зробити це можна на порталі «Дія. Цифрова освіта», обравши один із 77 освітніх серіалів, повідомляють у Закарпатській ОДА.